На календарі 6 червня, екватор тижня. Яким цей день побачили журналісти телеканалу «Сфера», дивіться у сьогоднішньому випуску новин. Для вас у студії працюю я, Зоряна Жильчук. Вітаю вас! Хочеш торгувати? Плати скільки скажуть. Луцьким базарникам намагаються змінити тариф за оренду торгових площ. На перший погляд ситуація виглядає так, ніби все робиться на благо базарникам. Та якщо копнути глибше, то не все так солодко. Чи готовий до таких змін малий та середній бізнес? Та що насправді пропонує дирекція ринків? Дивіться далі. Новостворене комунальне підприємство «Луцькі ринки» тільки почало господарювати. Директор Ігор Корольчук просить луцьких членів виконкому затвердити нові тарифи на здачу в оренду торгових площ. Прошу внести зміни до тарифу у зв'язку з тим, що прошу проголосувати в цілому і прийняти рішення. Збентеженому доповідачу вирішили допомогти члени виконкому. Розмір тарифу, яку ви пропонуєте в нашому проєкті рішення, 90 гривень 25 копійок. Так. Скажіть, будь ласка, ви назвали, що у вас буде валовий дохід мільйон? Мільйон 800. Мільйон 800. Так. Це яка площа буде тоді під торговими місцями? Торгова площа буде 1443. Тобто це напрацювання комісії, депутатської комісії. Яка досі в обслуживспілки була вартість на квадратний метр? 110 гривень. Тобто зараз буде підприємцям дещо нижча ціна? Ну, буде нижче, але я буду просити далі. Тобто є збільшення в штаті КП «Луцькі ринки» на 3 особи, що збільшить вартість до 105 гривень. Директор підприємства «Луцькі ринки» пропонує зменшити тариф до 90 гривень і відразу ж просить його збільшити до 105, аби мати за що найняти додаткових працівників. Тож виходить, що забравши від облспоживспілки землю і передавши її комунальному підприємству, для базарників ніяких покращень майже й не забезпечили. Завітав на виконком один з підприємців – Володимиру Гвоздику є що сказати виконкомівцям. Перед тим, як приймати рішення про оренді за квадратний метр, все-таки вислухати. І взагалі ці питання вирішувалися. Я скільки раз просився на те, щоб якось залучили підприємців для цього питання. Запитали, що, як, по чому. Я на тому ринку, скажімо так, з тих часів, коли ще взагалі жодного контейнера не було, коли ставили перший контейнер, і до цього часу. Підприємець категорично проти таких рішень. На його думку, ціна має бути значно меншою. Відтак чоловік застерігає виконкомівців. Якщо не будуть радитись з людьми, то сьогодні він один. А завтра до міськради може прийти і 1000 підприємців. Говорили та радились довго. Втім, окремі члени комітету запропонували все-таки не піднімати до 105 гривень, а затвердити 90. Побачити, мовляв, як працювати ринки, а далі вже розраховувати вартість від реальних обставин. Тож на цьому і зійшлися та проголосували «за». Нагадаємо, завдяки створенню КП «Луцькі ринки» мало виграти не лише місто, так як всі надходження йтимуть до бюджету, а й підприємці, яким обіцяли суттєво знизити орендну плату та покращити умови праці. Поки суттєвого зиску не отримав ніхто. Тож як буде далі, покаже час. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ. 6 червня у Луцьку стартував соціальний проект «Еколіто». В його рамках на маленьких лучан чекають різноманітні майстер-класи, де дітей навчатимуть робити красиві вироби з простих речей. Більше знають наші журналісти. Від торбинок до банок з картону. Маленьких лучан будуть вчити робити екологічні вироби багаторазового використання і практичні предмети побуту. У Луцьку стартував соціальний проект «Еколіто». Впродовж літа ми будемо запрошувати діток кризових категорій населення для проведення майстер-класів. Ознайомимо дітей з природніми матеріалами, будемо пояснювати, що з цих матеріалів можна робити дуже гарні речі для побуту, як берегти природу, навчимо діток, будемо гуляти на вулиці, збирати природні матеріали і створювати з них красу для інтер'єру, для душі. Ідея створення такого проєкту виникла через те, що сьогодні у всіх сферах життя велику увагу приділяють чистоті довкілля та темі екології загалом. Тому управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, організатори проєкту, теж вирішили не стояти осторонь і вже змалку привчати діток берегти природу. Еколіто – це перш за все відпочинок, це розвиток творчих здібностей дітей, це цікаве дозвілля і це також цікаве спілкування з іншими людьми. Сьогодні дітки вже спробували свої творчі здібності, робили і розфарбовували екосумки. Для більшості малечі такий досвід перший, і вони фантазували, що будуть малювати. Будуть розмальовувати сумочки, і я надіюсь, що мені сподобається. Що б тобі хотілося?
природу. Я метеликів. З які кольори будеш використовувати? Ну, більше якісь такі, напевно, що теплі, червоний, там розовий. Соціальний проект триватиме впродовж літа. Взяти участь у різноманітних майстер-класах зможуть дітки від 9 до 14 років. Зоряна Жильчук, Микола Гуцар, Сфера ТВ. Негайно впорядкувати? Не можна так залишити. Частину території парку Лесі Українки, яка вже тривалий час пустує та має не дуже привабливий вигляд, взялись приводити до ладу. Вже невдовзі там обіцяють створити нову та цікаву відпочинкову зону. Як виглядатиме парк по-новому та хто планує його облагородити, знають наші журналісти. Щоб все було по-чесному, луцькі владці оголосили конкурс на кращий проект з облаштування території, де раніше був розміщений так званий Діснейленд. Та хоч місце привабливе і людне, взятися за справу зголосився чомусь лише один підприємець. Відтак не залишається нічого іншого, як надати йому можливість працювати, каже заступник начальника управління містобудування архітектури Софія Гула і презентує наданий проект. Це розміщення літньої естради, також літнього майданчику з тимчасовими спорудами, передбачено розміщення дитячого майданчику, а також альтанок для відпочинку дорослих. За словами Софії Гули, підприємець обіцяє, що на території будуть працювати аніматори для діток, функціонуватиме кінотеатр під відкритим небом, а також проводитимуться різні концерти. Відтак просить виконкомівців підтримати таку концепцію облаштування. Натомість член виконавчого комітету Олександр Серватович зауважив, що для того, аби облагородити територію, не обов'язково її віддавати підприємцям. Мовляв, місто могло б самотужки зробити цю роботу. Чому особливо давати підприємцям займатися тільки торгівлею, тільки продажем там якихось напоїв і так далі? Чи не можна це подумати і використовувати в іншому напрямку? В тому числі, можливо, там пасує і спортивний майданчик і так далі. Виконувач обов'язків мера Григорій Пустовіт каже, ідею облаштувати місце під громадські заходи вивчали, однак вона виявилась недоцільною. Відтак, аби місце не стояло пусткою, члени виконкому таки затвердили розроблену концепцію підприємця на облаштування відпочинково-розважальної зони. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ. Пробація – можливості для змін. Неординарну фотовиставку відкрили днями у Луцьку. Містянам представили історії в'язнів, які вийшли на свободу і хочуть повернутися до нормального життя. Деталі у наступному сюжеті. Суд. Вирок, 3 роки позбавлення волі з 2-річним іспитовим терміном та складнощі з пошуком роботи через судимість. Юлія неодноразово наштовхувалася на осуд неприйняття з боку оточуючих. І таких, як вона, немало. Невигадані історії людей, які отримали шанс на виправлення, представили на виставці «Пробація. Можливості для змін». Ця виставка готувалася дуже довго, але ідея була продиктована тим, що іноді, не розуміючи, що таке пробація, люди завжди питали, якщо вона така добра, якщо вона має такі позитивні результати, покажіть хоч щось. І коли ми доводили статистику наших результатів, то вона не завжди впевнювала людей в тому, що це так і є. Вони казали, статистика – це сухі факти, можна таку цифру написати, а можна таку. І тоді виникла ідея, а давайте нехай про це розкажуть люди, які побували в цій ситуації, тобто безпосередні учасники цього процесу, люди, які не можуть збрехати, тому що вони і так наважилися на те, щоб розповісти всім свою історію не завжди гарно. Автор текстів Вадим Петрасюк каже, що розкрити героїв історій було складно. Інколи кліщами доводилося тягнути з них по слову. Проте були і такі, які без проблем розказували свою розповідь. Ці історії, вони дуже глибокі. Текст стислий, текст такий, що він іноді фрагментарний, іноді не можна в ці слова було вкласти все те, що там є. Дуже шекспірівські, це я не помиляюся, це мій такий образ словесний, дуже шекспірівські страсті. Ну і взагалі глибина нашого життя, якого ми зазвичай не бачимо. Пробація – новий термін в українському законодавстві. У широкому розумінні – це відповідальність особи за скоєний злочин без позбавлення волі. Адже не кожен, кого суд визнав винним, становить небезпеку для суспільства. Організатор виставки канадійка Танія Санфорд каже, що найбільше в Україні її вразили історії неповнолітніх. Have you read them? А ви ці історії самі читали? Від них просто розривається серце. Ну, я, звичайно, вже не вперше знайома з такими історіями, бо я в цій сфері працюю вже більше 9 років. То я вперше 9 років тому такі історії прочитала, коли ми проводили дослідження історій молодих неповнолітніх ув'язнених в Україні.
Такі історії демонструють, що попри все, людині варто давати шанс на виправлення та можливість змінити своє життя на краще. Адже основна мета виставки – привернути увагу громади до переваг служби пробації. Забезпечити розуміння, що відбування покарання в громаді сприяє більш швидкій реабілітації правопорушників та зменшує ризик скоєння нових злочинів, аніж ув'язнення, яке ізолює людину від суспільства. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ. Це всі новини на сьогодні. Шукайте нас у соціальній мережі та на YouTube-каналі. Бажаю вам тільки хороших новин та гарного настрою. На все добре!